Відзавтра посилюють покарання за водіння на підпитку. І штрафи підвищують, і кримінальну відповідальність запроваджують. А це означає, що водії, яких упіймають п'яними, відтепер матимуть судимість. Чи зможуть українські водії викрутитись у нових умовах та які покарання діють у світі? Ірина Розова розповість. Пронесе. Саме так думають більшість водіїв, коли після чарки другої сідають за кермо. А хтось не боїться їхати навіть після дози несумісної з життям. Знаєте, що сталося чи ні? Третина усіх найтяжчих аварій в Україні – це аварії під градусом. І на місці злочину п'яні водії влаштовують ганебні шоу, а інколи ще й з перегонами. Ловіть, держи, держи! Він там побив кучу машин! Та найгірше, що багатьом кермувальникам вдається втекти і від відповідальності. Водії, котрих зловили на п'яному кермуванні, майже завжди уникають відповідальності шляхом або хабарів безпосередньо на місці, або, наприклад, вони звертаються до спеціальних юристів, котрі спеціалізуються на відмазуванні, скажімо так, п'яних водіїв. І навіть якщо таких автомобілістів позбавляють прав, їх це не зупиняє. Він все одно їздить по дорогам України, і дуже багато водіїв потрапляють у смертельні аварії, які вже позбавили водійських прав раніше. Та відзавтра в Україні запрацює новий закон. За п'яну їзду водій отримає судимість, навіть якщо його піймають на цьому уперше. Кримінальна відповідальність передбачена і за передачу кермування авто нетверезій людині, і за відмову у проходженні медогляду. За все це водій буде зобов'язаний сплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень і втратить права на 3 роки. Якщо сяде за кермо під градусом повторно, штраф до 51 тисячі. До речі, щодо суті змін, штрафи збільшили несуттєво, але вирок відтепер виноситимуть в рамках кримінального, а не адміністративного провадження. Цьому чоловіку намного складніше буде взяти кредит в банку. Такому чоловіку намного складніше буде отримати візу на виїзд в друге государство. Таке лицо з великою долею вероятності будет ограничено в праве получить работу хорошую, потому что оно было судимым. Можливо, перспектива отримати судимість отверезить українських водіїв. Бо досі солідні штрафи їх не лякали. А все тому, що не було розуміння невідворотності покарання. Як за кордоном, там за кермування на підпитку карають усіх – і багатих, і знаменитих. Балтимор, США, 2014. На нічні камери спостереження потрапляє автомобіль, який перетинає подвійну суцільну з шаленою швидкістю. Пізніше з'ясується, за кермом найтитулованіший олімпійський чемпіон – плавець Майкл Фелпс. Їхав п'яним із казино. Останні 3 місяці були найскладнішими в моєму житті, найбільш повчальними. Я багато чого дізнався про себе. Фелпсу дали 1,5 року умовно і відсторонення від усіх спортивних змагань. Він попався на п'яній їзді удруге. Перший раз заплатив штраф у $500. В Америці все суворо, не відкрутишся. Зрештою, як і в країнах Європи. Випив і сів за кермо у Німеччині, викладай €500. Попався удруге – 1000. Найсуворіші п'яні штрафи у Великій Британії – більше 7 тисяч євро. Не церемоняться з водіями під градусом і у Франції. Розмір штрафів там залежить і від проміле, тобто рівня алкоголю у крові. Зайвий келих вина – плюс кілька тисяч євро. А у Фінляндії штрафи прив'язані і до проміле, і заробітку порушника. Чим багатший і п'яніший, тим більше платиш. Та найсуворіше покарання у Китаї. Якщо нетверезий водій когось зіб'є на смерть, його можуть розстріляти. Ірина Розова, Анна Філь, Ольга Жидецька та Геннадій Анікієнко. Подробиці телеканал «Інтер».